Я ось знаю, чому, а власне, у мене немає відчуття того, що ось-ось завершиться весна. І ось-ось настане літо. Якоїсь такої складної з погодної точки зору була весна, але не тому. Бо в мене нема випускного. Коли був випускний, попереду, за обрієм, десь, ось до нього починали готуватися з лютого місяця. Я точно це пам'ятаю, ледь не з нового року, можливо, дівчата так і робили. Ну. Але ми, хлопці, вже замислюємо над тим, що це ж справжній виклик для нас. Ми ж стаємо дорослими. Десь приблизно у лютому такі з'являлись думки. Дівчата, я думаю, починаються приготування ще з початку навчального року. Всі обговорюють сукні, всі ходять по магазинах, обирають, що будуть вдягати на цей раз. А ось чи цього року будуть такі приготування? Я скажу тобі, не буде, так. Тому що карантин дуже серйозно так змінив план. Так, це по-перше. План. По-друге, я навіть згадую, я не буду згадувати неофіційну частину свого випускного, а я згадаю офіційно. Я пам'ятаю, як 2001 рік це був, чи навіть 2000-й, я навіть не пам'ятаю. 2001 рік, початок нової ери, нового тисячоліття. І уявіть собі, батьки спеціально орендували відеокамери в спеціальних салонах прокату телеаудіоапаратури задля того, щоб зняти оцей момент, коли викликають на сцену якогось ДК, а вашого сина чи доньку у розкішному вбранні і вручають цей перший сертифікат у доросле життя під назвою «Диплом випускника загальноосвітньої школи». Платили сотні доларів за годину для того, щоб зняти потім цю касету, як зіницю ока берегли. Ось це були часи, друже. Я от зараз як старий той, так? І от наш час було так. А от мій час, до речі, класна керівниця купила собі таку величезну відеокамеру і ходила весь рік за нами, просто в класи, на уроки заходила і знімала, і потім змонтувала фільм. І це навіть набагато краще, аніж просто орендувати так на годину це, собі. Це як весілля, на весілля, так? Тобто готується заздалегідь, ледь ще не зробив пропозицію, а вже готуєшся до весілля. Так. Але ми не про весілля, про випускні, які ось-ось вже мають принаймні розпочатись. Тому що за вікном травень, і отже наближається час випускних для школярів та студентів. До слова, цьогоріч українські учні вдруге відзначатимуть останній дзвінок в умовах пандемії коронавірусу. У зв'язку з цим в Міністерстві освіти та науки заявили, що шкільні свята можна проводити лише з дотриманням вимог безпеки. Ну а начальник головного управління шкільної освіти Міністерства та освіти і науки Юрій Кононенко повідомив, що проведення останнього дзвоника і випускного вечора буде залежати від регіону та дати, коли ці заходи плануються. Давайте послухаємо деталі. Остаточне рішення приймає директор школи в залежності від тих обмежень, які були встановлені на той період в конкретному регіоні. Але у нас є школи, особливо в західних регіонах України, де часто з'являються надзвичайні ситуації та тривалі канікули. Тому, можливо, саме там буде необхідність продовжити навчання в червні. Але це може стосуватися і інших регіонів. Рішення про це є прерогативою школи. Це вирішує керівництво. Користувачі соцмереж відгукнулися на новину про ймовірне скасування випускних вечорів. Ще раз нагадаємо, так залежить від того, яка буде ситуація, епідемічна ситуація насамперед в кожному конкретному регіоні. Але ми не забуваємо, що навіть були певні пропозиції і припущення чиновників, що, можливо, деякі регіони до зеленої зони потраплять. Там, мені здається, і будуть випускні. Євдокія Стовманенко, користувачка Фейсбуку, у своєму коментарі вважає, що в такому випадку треба закрити пляжі, бо там теж багато народу, до того ж приїжджі, не позбавляйте випускників радості, закликає ця жінка. Надія Світла обурена тим, що в супермаркети заходити натовпами можна, а от дітям свято – ні. Це завжди така традиція в нашому місті була. Дуже шкода випускників, каже Надія. Наталя Сироченко питається, де все побачили, що випускний можна, якщо ж було сказано одним класом? Випускні зазвичай так і гуляють, запевняє Наталя у своєму коментарі. Андрій Доум спеціально пояснює для особливо ображених ситуацію таке. Є велика різниця між стихійним напливом охочих подрум'янити тушку на пляжі і організованим заходом. Закрити в'їзд для приїжджих на рівному місці не можна, потрібно спеціальне рішення, як було з Буковелем.
До того ж, там була червона зона, зазначає Андрій. А ось в розпал пандемії проводити сільський показ мод. Ось так він називає випускний вечір. З ходами, натовпом, з гулящих городян і повністю повною відсутністю хоча б якоїсь безпечної дистанції. Спасибі, обійдемося. Той випадок, коли много буков. А Владислава Волощук закликає замість того, щоб витрачати гроші на випуск, віддати їх тому, кому вони дійсно необхідні. А ось Тетяна Таперік побачила в цій новині позитив. Для батьків дешевше буде, підсумовує ця дописувачка. Оскільки людей стільки думок, щойно їх проаналізували, і продовжимо офіційну інформацію, як завершуватиметься останній навчальний рік в регіонах країни, зараз дамо відповідь на це питання. До прикладу, в Києві він повинен завершитися у травні. Про це заявив голова міської державної адміністрації столиці Валентин Мондрієвський. За його словами, рік завершиться вчасно, оскільки під час локдауну заняття у школах не переривалися, а проходили дистанційно. А от у Харківській області рік навчальний завершиться трохи пізніше, 4 червня. За повідомленням директора департаменту освіти та науки обласної державної адміністрації Анжеліки Крутової, останній дзвоник буде проходити наживо, але з обмеженнями, головне з яких – захід має проходити на відкритому повітрі. А от у школах Львівщини навчальний рік закінчиться по-різному, залежно від того, скільки канікул в навчальному закладі використовували протягом року. Також директор департаменту освіти і науки Львівської обладміністрації Олег Паска повідомив, що більшість шкіл регіону закінчать навчальний рік у кінці травня, але деякі школи – в червні. Чиновник також повідомив, що для учнів молодших класів навчальний рік закінчиться у 20-х числах травня. Ну і про Одеський регіон. Начальник департаменту освіти та науки Одеської облдержадміністрації Олександр Лончак на своїй сторінці у Фейсбуці звернув увагу колег на те, що через карантинні обмеження, процитую, «жодних святкових заходів, випускних в цьому році для широкої аудиторії проводити не можна». За його словами, всі святкові заходи у зв'язку із закінченням навчального року повинні бути лише в межах одного класу і без глядачів. Там всередині, у глибині школи, робіть, що хочете. Але ні, в жодному разі це не робіть в ресторанах. Вважають чиновники облдержадміністрації, бачимо, у різних регіонах нашої держави. Ну і для тих, хто ще не визначився з форматом проведення випускного вечора, от кілька ідей від нас. Перш за все, випускники можуть, наприклад, продемонструвати свої таланти в будь-якому з видів мистецтва або спорту, записавши і змонтувавши короткі відео. Потім їх можна подивитися всім класом в онлайн-форматі або зібратися невеличкими групами. Також учні можуть написати вірш, лист або пісню, присвячені навчанню в рідній школі, або створити капсулу часу з посланням самому собі. Ще одна ідея – туристичний похід замість випускного. О, останні два варіанти, просто бомба. Я полюбляю цей символізм, коли щось самому собі написати. Я отак писав в дитинстві у 96-му і у 99-му році собі листи у 2020-й. Тоді здавалося, що це 2020-й, це ледь вже ось не онуки з'являться. Ні, ось молодий сиджу і рік тому прочитав, було і сумно, і грішно, і дуже смішно, і приємно, приємно одним словом. А тур-похід – це яскраве, справді, враженнями, яскравий захід, раджу, бодай, кілька разів кожному в житті це спробувати. Дуже яскрава альтернатива, до речі, випускному вечору, якщо не дозволяють провести традиційний випускний вечір з сукнями і так далі, то, в принципі, думаю, що туристичний похід – це… Ну, навіть краще, мабуть. Абсолютно. Я зараз не популярний, можливо, навіть не варто радити комусь фільми, зняті в нашій сусідній державі з нашою. Але ось, до речі, цей фільм недарма має став відношення до Одеси. Його, він зветься «Географ Глобус пропив», а з паном Хабенським. Так ось, він переміг одного разу на одному з одеських кінофестивалів, отримавши найбільший відсоток. Ось про це і стрічка, про те, як вчитель береться, непрофесійний вчитель береться за викладання географії і на що перетворює справжніх дітей, байдужих до школи, маючи, звісно ж, свої вади, властиві кожному слов'янину,
Але ось він перетворює цих людей насправді тих, кому не байдуже ані екологія, ані природа, а саме завдяки ось цим туристичним подорожам. Ну і цікавий приклад випускного показали в Сполучених Штатах Америки. Там школи відмовилися від проведення традиційних випускних балів. Церемонії проходять онлайн або в школах, але з жорсткими правилами соціального дистанціювання. А напередодні свята батьки випускників перед власними будинками виставляють спеціальні таблички, прикрашають двері символікою школи, а місцеві пекарні роздають випускникам безкоштовні пончики. Найбільше про майбутнє свято поговоримо з представником компанії Synergy Group, організатором свят Павлом Ізбашем. Він долучається до нашої розмови. Пане Павло, дякуємо. Так, вітаємо вас, пане Павле. Здравствуйте. Розкажіть, будь ласка, ось ми тільки що запропонували деякі альтернативи традиційним випускним вечорам. Адже ще не зрозуміло, чи дозволять проводити випускні, чи не дозволять. А які альтернативи хотіли б ви запропонувати нашим школярам? Ну, якби, я думаю, що це по-любому їх дозволять проводити, тому що якби проводити банкети, ресторани всі роботу, ніхто нічого не запрещає, ніхто не закриває, як на літній період, ніякі заклади. Вот, как бы. Но если уже, конечно, это будет недоступно, то, конечно, это были бы самые лучшие бы варианты, были бы на природе, где-нибудь возле моря, на набережной, со всей красивой рассветкой, как бы, потому что это есть изюминка выпускного вечера, почему выбирают рестораны, которые находятся на побережье Черного моря, для того, чтобы встретить там рассвет. Когда это как бы самое главное, завершающий момент выпускного вечера. Встретить рассвет, там все китайские шарики. Ну, альтернатива, как бы, да, можно было бы пойти в походы, можно было бы отправиться и в туры, можно было бы уехать где-то на моря, как бы, ну, вариантов, как бы, много, где его можно было отметить. Но я все-таки предпочитал бы сделать его правильно, с ведущими, со всеми организаторами, все положено, красивым столом, провести бы его в ресторане. А ось, власне, цей формат, традиційний формат з ведучим, зі столами, а потім хтось зніме на відео і скажуть там, умовно, одеська перша, друга, п'ята, десята школи порушують карантинні обмеження, проводять випускні, попри заборони. Ось це не викличе таку реакцію, на ваш погляд? Дивіться, якби, ну, на даний момент вдається зняти всі заборони по поводу карантину. Ресторани працюють в обычному стандартному режимі. Если бы, конечно, бы закрывали бы рестораны, бы были бы выпускные бы режим, когда нельзя этого было бы делать, то, конечно, бы я бы такое бы не рекомендовал. Почему рекомендую? Потому что как бы это правильно, это девушки в нарядных платьях, они к этому готовятся, все ребята собираются. Это мероприятие, конечно, за полгода, не менее, бронируют заведения, ищутся, подбираются люди, которые будут его организовывать и вести. И бы, поэтому, так как карантин никаких нету, естественно, никто ничего не скажет плохого, как бы, и вы правильно говорите свои вещи, как бы, в правильной, хорошей атмосфере. А от в Штатах, до речі, учні проведуть свій випускний в режимі онлайн. Як ви ставитеся до такого формату випускних вечорів? Ну, звісно, не сильно дуже хорошо, тому що якби це таке мероприятие, яке має бути, має бути всі колективом, має бути все місце, має бути фотограф, відеооператор, така фотозона з номіналами їхнього факультету чи навіть заведення, де їх всіх фотографують, запечатлять. Ну, что бы их не память, как бы этих ребят на будут на в дальнейшей жизни, они все эти фотографии, знаете, это было весело, красиво, вспоминать своих школьных друзей, коллег. А онлайн, конечно, ну, я думаю, если это, конечно, единственный вариант, то выхода у них нема, но мне кажется, не самый лучший вариант. Угу. Ну, почули вашу позицію. Так, і дійсно, ми от щойно лише замислились, відштовхнувшись від того, що в Міністерстві освіти і науки кажуть, що через карантин випускних не буде. Ось бачимо, що альтернативний вихід – неформально зібратися, але при цьому досить дисципліновано. І так, як завжди це роблять, ніхто не завадить, якщо справді заклади будуть працювати. Дякуємо вам, пане Павло, за те, що долучились до нашого ефіру. Так. І розповіли свою позицію. Павло Ізбаш, представник компанії Synergy Group, організатор свят, був з нами на зв'язку. Поговорили про те, як провести випускний бал. Цікаво, так. А не менш важливою частиною свята випускного є образ, який обирають на вечір прощання зі школою. Звісно, найбільше своєму образу уваги присвячують саме дівчата. Тож давайте ознайомимося з основними цьогорічними трендами. Ну, давайте, Катерина, ти це ознайомиш, бо якщо я буду розповідати про... Якою має бути довжиною рукав, це якось буде дивно. Щодо фасону, то цьогоріч популярними є сукні прямого крою, вільного крою, а-силуету та годе.
Довжина при цьому може бути будь-якою, але хітом сезону стали сукні міді, тобто довгі. А якщо щодо кольору та тканин, то оскільки головною темою цього року стали жіночність та чуттєвість, найчастіше творці моди використовують для своїх шедеврів тканини, які вільно спадають ніжних відтінків пастельних кольорів. І разом з тим особливо популярними стали срібний та золотий, а також поєднання чорного та білого. Щодо малюнка, то сміливо можна вибрати класичну клітинку, смужку, горошок, квітчастий, рослинний або тваринний принт. Ну, я тепер розповім про модні журнали. В модних журналах визначили декілька ключових варіантів суконь, які найбільш трендові в цьому сезоні. Один з таких – це плаття комбінації. Це найбільш класичний, ідеальний варіант, який можна легко і стильно обіграти. Головне в такій сукні – правильно підібрати довжину. Ось я ж казав, що про довжину мені доведеться розповідати. Ще один відмінний варіант для випускного вечора – це плаття міні. Також трендово виглядатиме і сукня з блискітками або ж паєтками. Ще одне модне рішення – це сукня з рукавами-ліхтариками. Ну і, звичайно, для прихильниць більш сміливого образу підійдуть сукні з акцентним бра. І також щороку модні експерти визначають кольори року, аналізуючи тренди дизайну, маркетингу, моди та інших культурних і соціальних аспектів. Цьогоріч кольорами року обрали одразу два відтінки – це спокійний сірий і лимонний жовтий. Тож саме на ці відтінки рекомендують звернути увагу при виборі випускного образу. Кольори символізують силу та надію, стійкість та наснагу. А от кольорами саме цього сезону було обрано колір стиглого мандарина, пастельний блакитний відтінок, теплий коричневий, синій, заспокійливий та приємний відтінок зеленого ясену. А ти пам'ятаєш, якій сукні ти справляла випускний? Я пам'ятаю, але хочу забути. Ну, а я взагалі, я зараз нещодавно, кілька років тому, порівняно нещодавно, знайшов ту сорочку, в якій я справляв випускний, бо це ж літо, а звісно ж були у костюмах, але ось знімали костюми, звісно ж, у перші 10 хвилин неофіційної частини, і потім була сорочка. Так ось тоді, на початку 2000-х, був тренд от такі сорочки перламутрового кольору, які блищали на сонці, такезними лацканами ось цієї частини сорочки. І я зараз подивився і думаю, нічого собі, так і не помічаєш, начебто, як модні тренди змінюються, так? Тут карколомно просто. Я тоді була в маленькому чорному платі, я думала, що це класика, і, в принципі, тоді я думала, що виглядаю просто на всі сто. Але зараз передивляюся, і трошки мені смішно від тої сукні. Ну і більше про цьогорічні тренди. Недарма ми говоримо і згадуємо про те, в чому вбиралися випускний, бо зараз зовсім інші часи, інші тренди. Тож, які модні тенденції? Зараз поговоримо з фешн-журналістом Романом Тимофєєвим. Він долучається до нашого ефіру, щоб, власне, надихнути тих, хто ще не обрав собі вбрання на випускний. І щоб дівчата за 10 років після цього випускного не дивилися на ці фотографії і думали, боже, а навіщо я обрала саме цю сукню? Чи так неможливо? В будь-якому разі через 10 років ви будете дивитись на ці світлини і хопатися за голову. Романе, розповідайте. Доброго дня. Чесно кажучи, якщо хочеться, щоб за 10 років не було соромно за свої світлини з випускного, то потрібно звернути увагу не на тренди, не на кольори, які радить інститут Пантон, не на наймоднішу сукню від наймоднішої співачки, а на класику, на класичні силуети, не експериментувати з кольорами. Чорна сукня, як ви вже згадали, насправді все одно буде за 10 років виглядати актуальніше, ніж якась яскраво-рожева, яка в якийсь момент буде здаватися вже занадто інфантильною. І в принципі, якщо ми кажемо все ж таки про випускний, а не про якусь тематичну вечірку, я раджу звертати увагу на кольори пастельної гами. Або молоді дівчата, їх краса природня вже дуже яскрава. Тому, якщо ви згадаєте, наприклад, традицію балів дебютанток, то там правила вимагають, щоб дівчата були в білій сукні. Чому? Тому що молода дівчина, вона яскрава сама по собі своєю вродою. І коли ця яскрава дівчинка одягає ще дуже яскраву сукню, це перетворюється на такий трошки цирк.
Тому раджу всім звертати увагу на спокійні кольори. З кольором зрозуміло, а щодо довжини, що краще обрати? Міді, міні, чи, можливо, трошки нижче коліна? Чи в підлогу взагалі? Довжина сукні може бути будь-якою. Головне зрозуміти, як на мене, що куди цю сукню дівчинка одягне ще раз. Я і зараз, в принципі, тренд на sustainable, на розумне споживання, і купити або пошити сукню, яку ви одягнете лише один раз, це велика помилка і для батьків, і з точки зору стилю. Я раджу кожній дівчині, обираючи свою випускну сукню, відповісти собі на питання, куди ще вона може в ній піти. Хоча б на червону доріжку Одеського міжнародного кінофестивалю, хоча б туди. Якщо ви дивитесь на свою пишну сукню з корсетом, шлейфом, блискавками і так далі, і розумієте, що це тільки для того, щоб вчителька російської мови та літератури вам позаздрила, це погана ідея. Скажіть, будь ласка, пане Романе, ось для багатьох, для більшості, мені навіть здається, учнів того віку, коли вони справляють випускний, це досить дивно і навіть некомфортно вдягати такий одяг. Я пам'ятаю, от мені в 17 років було досить незручно у цих черевиках, цьому костюмі, в цій сорочці і головне в кроватці. А от, можливо, є якісь альтернативи, щоб виглядати класно, але при цьому не ось такий класичний стиль, в який всі вбираються на випускний і інколи виглядають досить кумедно. А тут потрібно шукати золоту середину, тому що з одного боку, якщо ви все життя ходили в спортивному костюмі, то який би ви не шукали трендовий або комфортний, або дорогий одяг, ви все одно будете в ньому виглядати погано, тому що ви в ньому почуваєтесь неорганічно, і ваше тіло не звикло ні до краваток, ні до підборів, і, в принципі, до класичного силуету. З іншого боку, я хочу все ж таки звернути увагу, що випускний відбувається раз у житті, там є певні вимоги, як потрібно виглядати, певний дрес-код існує на цьому вечорі, тому відмовитись від якихось там класичних рішень все ж таки не варто. І там приходити на випускний в спортивному костюмі або в джинсах я б не радив. З іншого боку, якщо це будуть джинси класичного крою, прямі, білі або чорні, я раджу зробити саме так. Це буде компромісний варіант між тим, до чого звикли школярі, і що буде актуально, органічно на випускному. Так, Романе, так. я розумію, звичайно, що дівчата більше переймаються своєю сукнею, аніж хлопці своїм костюмом. Але все-таки, які поради ви б дали хлопцям, що одягнути, аби виглядати гідно на своєму випускному? Наостанок таке питання, щоб ми не ображалися. А якщо хлопці ніколи не вдягали кроватку до цього вечора, не вдягати її на випускний вечір. Якщо вирішили все ж таки її одягнути, вона має бути вузькою, в жодному разі не ширшою за їх статуру. А по-друге, не обирати яскраві кольори. Білий або чорний буде найдоречнішим як у вирішенні в цілому образу, так і конкретно сорочки. Можна замінити брюки на чорні або білі джинси. Можна замінити класичні туфлі на білі, наприклад, кеди. Поєднання білих кедів з класичним костюмом зараз дуже актуальне, і мені здається, що більш молодій аудиторії це буде зрозуміліше і комфортніше. Це зараз. А за 10 років, якщо ми все ж таки даємо кредит на 10 років, будуть сприймати так само під костюм кеди, як зараз? Бо я 10 років тому навіть не міг усвідомити, що будуть носити сукні дівчата, так, класичні, під ось такі кросівки з такими підошвами. Ну, це ви не могли уявити, а в Америці ще в 90-х таке поєднання вже існувало. Тому все окей, в будь-якому разі у кожного часу є своя мода, і в цьому є сенс моди. Вона ілюструє актуальну повістку, в принципі, у світі, не тільки в який колір актуальний, але які взагалі існують матеріали, які соціальні норми і так далі. Ми розуміємо, що ми не побачимо фотографії з арабської країни, де дівчинка у міні,
вражав йому бантику і так далі. Є культурні моменти, які мода теж транслює. І коли ми побачимо фотографію за 10 років, ми зрозуміємо, що це був випускний 2020-х років. Це окей. Я просто закликаю вас не дуже експериментувати саме на цій події, а звертатися до більш класичних рішень, наприклад, до чорно-білої кольорової гами. Вона в будь-якому разі буде виглядати довше актуальною, ніж якщо ми оберемо яскраві принти, яскраві кольори і активний декор. Корисні слушні, поради від так, вас. Слушні дякую. Поради. Дуже вам дякуємо. Цікава вийшла розмова. Дякую. Так, нагадаю, що з Романом Тимофєєвим, з фешн-журналістом, ми тільки що поговорили про те, як правильно одягнутися на свій випускний бал. Ось бачиш, ці рожеві блискучі сорочки і широкі краватки – це все вся та калюжа, в яку я вступив одного разу. Ось зараз ці переглядаю фотографії з того випускного, до речі, зняті ще на полароїд. А так, отакі розмиті, з розфокусом і з невідповідною передачею кольору. І посміхаюсь, як такий елемент ретро вже, з власного життєвого ретро. Дякуємо Романові за те, що він дав нам можливість не сумувати за 10 років, дивлячись ось такі світлини. А от не менш важливим зворотнім боком медалі є кошти, які витратили на свято. І головна стаття витрат при підготовці до випускного – це плаття або костюм. Є два варіанти – купувати або брати на прокат. До речі, багато дівчат замовляють ці вбрання в інтернет-магазинах, де можна знайти більш бюджетний варіант сукні. А от брендовий та дизайнерський одяг може навіть перевищувати 10 тисяч гривень. Що стосується чоловічих костюмів, то навіть якщо купувати всі речі окремо – то сума вийде від 2 до 4 тисяч гривень. Але якщо брати одяг на прокат, то сума обійдеться не більше, ніж в 30% від реальної вартості речі. Крім того, пам'ятаємо про витрати на аксесуари, взуття, послуги візажиста та перукаря. Ну а також не забуваємо про послуги фотографа та оператора. Також не забуваємо, що треба 200 тисяч разів зважити, чи брати на прокат, орендувати такі речі, бо всі ми розуміємо, частенько ближче до світанку, як заморилися від випускного зазвичай абітурієнти, випускники, вони можуть і не вгледіти за якоюсь плямою чи за келихом вина, яке розливається на цю орендовану білу сорочку. А потім платив втричі дорожче. Потім виходить так дорожче. Так. Краще все ж таки купити, а потім продати вже після випускного, можливо, якщо так. Сукня ця не потрібна. От після офіційної частини треба потурбуватися і про саме святкування. Можна замовити звичайний автобус, який буде коштувати в середньому 700 гривень. Ще один варіант – автобус для вечірок, який обійдеться десь в 10 тисяч гривень за 2 години. Ну і третій варіант – це лімузин, ціна якого за годину стартує від 600 гривень. Наступний обов'язковий пункт у списку – кафе або ресторан. Звичайно, з кожним роком вартість кафе трохи зростає. Гарно і смачно поїсти сім'ям випускників обійдеться мінімум в 2 тисячі гривень з людини з урахуванням алкоголю. До того ж, може доведеться доплатити і за переробку та розвезення персоналу кафе. Крім цього, залишаються витрати на ведучого та охорону. Якщо ж говорити про святкування в інших країнах, то, приміром, в Австралії школярі на випускний за традицією приїздять на незвичних транспортних засобах. Наприклад, на пожежній машині, на тракторі або навіть у будівельній тачці. Класна традиція. Круто, я б там помешкав в Австралії, не лише через цю традицію. У Швеції випускний вечір починається зі святкового сніданку з шампанським. До наряду кожного випускника покладається біла шапочка, на підкладці якої всі охочі можуть розписатися на пам'ять. Після закінчення урочистої частини в школі випускники виходять на вулицю і підкидають оці шапочки в повітря. У Норвегії випускники одягаються у смішні комбінезони різного кольору в залежності від своєї майбутньої спеціальності. А от у Польщі замість випускного вечора відзначають свято, яке проводиться за 100 днів до закінчення школи. Святкування починається з обов'язкового танцю полонезу, а після починаються справжні веселощі з танцями та піснями. Але ми відволіклись від головного, від фінансів. Детальніше про витрати на випускний та про сам процес святкування поговоримо з сестрою випускниці Мариною Альмухамедовою. Вона, вочевидь, я так розумію, готується до свята своєї сестри спільно із нею. Пані Марино, вітаємо.
Так, вітаю. Розкажіть, будь ласка, як планує ваша сестра провести випускний бал? Ну, знаєте, взагалі це для неї і для всієї сім'ї наразі просто якась паніка, істерика, тому що ну, ми намагаємось зробити якнайкраще. Колись, декілька років тому, коли я була випускницею, мені шили сукню, все замовляли, все оплачували. Тобто, знаєте, економії якби такової не було, тому що ну, це єдиний раз у житті. От, але наразі через ну через те, що взагалі не зрозуміло, як ще вони будуть святкувати, тому що ніби відмінили це все. Через те, що не зрозуміло, як буде святкувати, ніхто і досі не розуміє, то які кошти в це вкладати. Тому пані Марина, насправді... ось розтлумачте, будь ласка, зрозуміло, так, ви хочете заощадити чи не зробити зайвого кроку. Скажіть, пані Марино, ось ми тут спілкувалися, з одного боку цитували представників Міністерства освіти, які не радять проводити випускні, та навіть ба більше кажуть, що не буде випускних через карантин. З іншого боку, представник компанії, яка опікується організацією цих святкових заходів, вони сумніваються, що взагалі Міністерство освіти і науки має рацію в тому, як саме відзначають випускні. І зазвичай це відбувається ну, своїми силами без особистого афішування. Ну, дивіться, ось зібралися в кав'ярні, посвяткували і годі. Який формат обрали в школі вашої сестри? Абсолютно все організовують самі, причому, що навіть, ну, наскільки я знаю, вчителі у цьому участі не беруть. Тобто вчителів планують запросити, але тут вже вирішує клас, кого будуть запрошувати. Тобто в них ну, немає такої централізованої організації. Все самі, причому я вам скажу, що вони почали планувати це робити самі ну, з самого початку, тому що... Ну, багато хто має якісь кошти, якісь зв'язки, десь у когось там тітка адміністратор ресторану, ще щось. Тобто, знаєте, ну як в Одесі. Всі всюди шукають місця, домовляються, там візажист один на трьох. Ну тобто люди ну так виходять. А якщо, не секрет, то у яку суму обійдеться випускний зараз? Ну, я вам точно не скажу, тому що, чесно кажучи, ми ще... Ми дуже до нього готові, але із того, що я вже нарахувала, це десь 1006-7 гривень. І це ще, ну там, це без організаційних моментів, це лук. Це лук 6-7 тисяч гривень, так? Це візажист, так. Перукар, сукня. Так, прикраси, підбори, ну ви розумієте, там одразу ж сумочка якась, якийсь клатч, щось потрібно, тобто, ну... Поки що я нараховую таку суму. Як воно буде далі, незрозуміло. Але головне, щоб навіть ці величезні кошти, які ви зараз озвучите в наших ефірах, не зіпсували вражень і відчуття того, що це правильний день в житті, а не так, як це частенько буває, коли проживеш ще кілька років після випускного і навіть оминаєш питань з цього приводу. Насподіваємось, цього разу все буде інакше, значно яскравіше, краще, ніж у декого з нас, так, Катерина? Так. Марина Альмухамедова, сестра випускниці, щойно долучилась до нашого ефіру. І ось 6-7 тисяч гривень – це лише дещиця цієї суми, лише очевидь, початок, яку доведеться витратити на цьогорічний випускний.